Доброго ранку, малята! У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною пробудились, удень від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не задавай. Малята, ви знаєте, що це за споруда? Це мурашник. На що він схожий? Мурашник великий, округлий, схожий на горбок. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів, а всередині, під землею, є ще і тунелі, у які ми з вами, на жаль, не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Маленькі мурашки. А скільки мурах проживає в одному мурашнику? Дуже багато. Мурашка маленька, у неї крихітна голівка, є тулуб, 6 маленьких ніжок. Як пересуваються мурахи? Вони повзають, лазять. Чим вони зайняті? Вони вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять бадилинки та неживих комах. Мураха дуже сильна комаха. Вона може перенести вантаж у 10 разів важчий за себе. Це справжній богатир. Бідкалась мала мурашка, нести їй поклажу важка. Через горбик та ярок тягне в дім собі листок, щоб родина поживилась, сил набралася з листка. Тож малече і трудилася, хоч дрібненька отака. Мураха – це маленькі комахи, що живуть великими родинами і захищають та поїдають шкідників, дерев і гусениць, черв'яків, які задають шкоду рослинам. Тому їх називають санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистим. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот.